От в депутата, до речі, вона фіксована, да? Тобто ми не можемо розраховувати на якісь премії чи надбавки. Неправда. Народні депутати мають право на доплату за науковий ступінь та почесне звання, а також на надбавки, як у міністрів, наприклад, за вислугу років, інтенсивність праці чи особистий внесок. У нас було передбачено законом про працю сьогодні, що у нас з вами два вихідних – субота і неділя. Неправда. Вихідні за законом можуть плавати – субота і неділя або понеділок при п'ятиденному робочому тижні, чи тільки неділя при шестиденному. Виняток – безперервно діючі організації, де вихідні в різні дні тижня, залежно від зміни працівників. Ми знаємо, що вступає наступний етап медицинской реформе с 1 марта. И нужно срочно сейчас принять меры, чтобы сотни и тысячи больниц в нашей стране, госпиталей, не были закрыты. Неправда. Другий етап реформи розпочнеться з 1 квітня, а не 1 березня. Він передбачає не закриття лікарень, а зміну принципу фінансування. Тепер оплата буде йти за реальні послуги, а не за кількість місць у лікарні.